Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качигна. І спершу коротко про головне. Про ситуацію із відключенням світла на сьогодні та завтра. Колаборанти покинули нову каховку. Двом загиблим волинським героям вручили ордени за мужність. Щодо вимкнень електроенергії, вже сьогодні, завтра, 28-29 листопада, Україна може повернутися до планових графіків відключень. Про це заявив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Щодо Волинської області, то станом на 10-ту годину про відключення електроенергії інформації немає. Енергетики вкотре просять українців не включати всі електроприлади одразу після включення електроенергії, оскільки це перевантажує систему. У цей складний час споживачам необхідно постійно економити електроенергію. В Україні відновлюється мобільний зв'язок. За даними Держспецзв'язку, станом на 27 листопада доступність базових станцій мобільного зв'язку в країні перевищувала 83%. Найкраща ситуація із забезпеченням мобільним зв'язком у Чернівецькій, Черкаській, Хмельницькій, Сумській, Рівненській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській та Закарпатській областях. Там доступність базових станцій перевищує 90% від їхньої загальної кількості. У решті регіонів, в тому числі і на Волині, доступність мереж коливалася від 70 до 90%. На Волині станом на 9 ранку 28 листопада живлення мають лише 30% користувачів. Це гранично допустима потужність, яку дозволяє енергосистема України. Електропостачання мають усі лікарні, водозабори, котельні та інші важливі об'єкти. Іншим споживачам напругу подають по черзі, аби уникнути перенавантаження ліній. Наші воїни продовжують давати по зубам окупантам. Сили оборони за минулу добу відбили ворожі атаки біля 10 населених пунктів та уразили 4 райони зосередження загарбників, інформує Генштаб. Більше того, росіяни у війні за минулу добу втратили 590 військовослужбовців, 3 танки, 5 бойових броньованих машин та 2 артилерійські системи. Тим часом в Інституті вивчення війни повідомили, що російські військові, ймовірно, очікують, що Збройні сили України можуть перетнути річку Дніпро і провести контрнаступ на сході Херсонщини, таким чином загрожуючи важливим наземним лініям зв'язку з Криму на материк. Все ж окупанти продовжують завдавати ударів по українських землях. У населені пункти Дніпропетровщини за ніч прилетіли понад 30 ворожих снарядів. Росіяни обстріляли з градів та важкої артилерії 3 громади – Марганицьку, Покровську та Червоногригорівську. За інформацією голови військової адміністрації Валентина Резніченка, на цей раз обійшлося без постраждалих. В цілому росіяни обстрілами пошкодили близько 32 тисяч цивільних об'єктів і понад 700 об'єктів критичної інфраструктури, повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін. Щодо цивільних об'єктів, то це переважно приватні та багатоквартирні будинки мирних громадян. За його словами, лише 3% зафіксованих обстрілів припали на військові об'єкти. Є новини з нової каховки. Напевно, окупанти відчувають швидке звільнення міста, адже швидко беруться навтюки. Загарбники вивезли всю окупаційну адміністрацію. Також з міста на Херсонщині забрали всіх колаборантів. Водночас там закликають місцевих жителів залишити нову каховку до моменту деокупації міста Збройними силами України. Тим часом у Херсоні світло вже мають 17% споживачів, повідомив голова військової адміністрації Янушевич. Зі світлом частково 4 мікрорайони, а також район залізничного вокзалу. Місто жило без світла 3 тижні. Електропостачання нині відновили 26 листопада. На кордоні з Білоруссю ситуація без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних ударів з території країни.
Маємо трагічні звістки з фронту. У війні з російськими окупантами на Харківщині загинув 51-річний володимирчанин Олег Митошоп. Захищати українську землю чоловік пішов у 2014-му. З початком повномасштабної війни, підписавши контракт, встав до лав Збройних сил України вдруге. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Двоє волинян посмертно отримали нагороди. Орден за мужність 3-го ступеня присвоїли штаб-сержанту Денису Ткачу та старшому сержанту Сергію Дишку. Денис був уродженцем Луганщини. Саме там він загинув у перший день повномасштабної війни. Життя Сергія обірвалося у травні на Азовсталі. Державні нагороди вручили матері та дружині загиблих прикордонників. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Салюти під час війни. Ковальчанина покарали за фейерверки. Волинянин віддав власну автівку військовим. На Волині відроджують давні музичні традиції України. Майже у 80% українців від початку війни зменшилися доходи. Про це повідомили у дослідницькій компанії «Градус Рісерч». Водночас про зростання власних доходів повідомили лише 2% жителів країни. Найбільше скоротився дохід у категорії віком 45+, та віком 35-44 роки. До слова, найменше про зменшення своїх доходів зазначили опитані 18-24 років. Також дослідники фіксують зростання частки працевлаштованого населення, що отримує зарплатню. Наразі він становить 81%. Проте майже половина працевлаштованих не мають впевненості щодо того, чи будуть вони отримувати її і надалі. У країнах Європи кількість громадян України, зареєстрованих як біженці, сягнула понад 4,75 мільйона людей. Про це свідчать дані агентства у справах біженців ООН, які надала влада європейських держав. Серед країн Європейського Союзу найбільше біженців з України у Польщі. На другому та третьому місцях за кількістю займають Німеччина та Чехія. 850 гривень за фейерверк. Ковальський суд оштрафував 35-річного чоловіка, який під час воєнного стану запустив салют. Сталося це ввечері 5 листопада на вулиці Брестській. Поліцейським порушник пояснив, що зважився на таке через прохання дітей, адже якраз святкували день народження племінниці. Хоча у Ковальській громаді діє заборона на використання піротехнічних засобів. До слова, на суд ковальчанин не прийшов. Втім, за рішенням Феміди, він повинен заплатити 850 гривень штрафу. Українці не перестають усіма способами наближувати перемогу. На Волині мешканець села Осмоловичі віддав своє авто на потреби Збройних сил. Про це повідомив Євгеній Недищук у Фейсбуці. Чоловік передав автомобіль для 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Наразі машину приводять до бойового стану, ремонтують і міняють усі неробочі запчастини. Луцькі хористи запрошують волинян на благодійний бароковий вечір. Концерт відбудеться у день народження Григорія Сковороди – 3 грудня. У храмі ікони Холмської Божої Матері, що на проспекті Волі. Творче дійство розпочнеться о 18:00. Тож колектив щиро запрошує волинян завітати на концерт та долучитися до благодійної справи. Без світла та тепла, втім, з любов'ю до улюбленої справи. Учасники Луцького церковного хору «Кредо» парафії Холмської ікони Богоматері готуються до концерту. Колектив організовує для лучан та гостей міста бароковий вечір. Ми дуже стараємося, готуємося до барокового вечора, який ми приурочуємо до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Ось і Григорій Сковорода – це є літературне барокко. Ми будемо обов'язково читати Григорія Сковороду мовою оригіналу і поєднувати його, так як ми хор, з хоровим мистецтвом бароко.
Тобто слухачі концерту зможуть насолодитися староукраїнською мовою, а також послухати твори іспанського та нідерландського бароко. До слова, концерт благодійний і найголовніше завдання – зібрати кошти для ЗСУ. Ми за це не отримуємо кошти, ми це робимо, просто ми це любимо, розумієте? Тобто ми хочемо частку своєї душі, хоча б чимось послужити на славу України і на підтримку Збройних сил України. Та й протягом години концерту, впевнені хористи, кожен зможе отримати духовну реабілітацію та надихнутися. Концерт відбудеться у день народження Григорія Сковороди – 3 грудня. У храмі ікони Холмської Божої Матері, що на проспекті Волі. Творче дійство розпочнеться о 18:00. Тож колектив щиро запрошує волинян завітати на концерт та долучитися до благодійної справи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ну, а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!